Днями усі шанувальники спортивних розваг та здорового способу життя отримали приємну звістку. Фітнес-клуб «Спортлайф» на Оболоні модернізується. Глобальне розширення території з 5 до 7 тисяч метрів квадратних, будівництво унікального басейну на 8 доріжок із новітньою технологією очищення води озоном та спеціальна тренажерна зала для жіночого фітнесу. Реконструкція та оновлення парку тренажерів на території торговельного центру «Плазма» закінчиться вже у травні. Проте це жодним чином не позначиться на щоденній роботі фитнес-клубу. К лету будет практически построен заново новейший флагман сети Спортлайф, наш клуб на Петровке. Также мы расширим то, что мы сейчас предоставляем, те сервисы, которые мы предоставляем детям. Будет сделан отдельный грудничковый бассейн, отдельный подростковый бассейн. И, наконец-таки, подростки и дети с Оболони и Троещины получат место, где они могут развиваться, развлекаться и повышать свою физическую культуру. Не было сомнений, когда поступило предложение рассмотреть возможности расширения совместних действий по строительству басейна. Також разом із Київською міською адміністрацією «Спортлайф» ініціює створення фізкультурно-оздоровчих клубів у кожному районі міста, адже 72% міських спортивних майданчиків нині у занепаді і не дають змоги залучатися до спорту усім охочим. Предусмотрена така система, в якій всі люди, независимо від того, який у них доход або які у них там є інші можливості, можуть в цих комплексах займатися, включаючи маленьких дітей. Мережа фітнес-клубів «Спортлайф» бажає зробити доступним здоровий спосіб життя для усіх українців без винятку. Тому активно розвиває спортивну інфраструктуру у всій країні.